Поки все йде до того, що так планомірно, поступово Дніпро нарощує свою перевагу. Якщо говорити про навіть ймовірність перемоги Вовків, тут бачимо, Вовки закидають і роблять це, до речі, дуже непогано. Не тільки, я сказав, що Дніпро поступово нарощує свою перевагу, а тут вдалося Вовкам скористатися своєю більшістю, реалізувати її. Дивимося на повторі за цим епізодом. Вдалося підправити тут уже. З цього ракурсу буде ще краще видно. Черемнович.